Окупаційна влада в Криму продовжує репресії проти кримських татар. Сьогодні в Бахчисараї кремлівські чекісти затримали активіста Сейрана Салієва та його адвоката Еміля Курбединова. Активіста звинувачують у поширенні екстремістських матеріалів. Адвокату суду Сімферополі вже призначив 10 діб арешту за публікацію в соцмережах, датовані ще 2013 роком. Окупаційна влада пояснює арешти кримських татар проведенням спецоперації проти організації «Хізбут-Тахрір», яка заборонена в Росії. Адвокати ж вважають, що їх просто залякують, аби позбавити юридичного захисту кримсько-татарських активістів. Ціла група ребята захвата йде тут к нам. Не знаю, що зараз буде, садись в машину. На цьому інтернет-трансляція, яку вів адвокат Еміль Курбединов, обривається. Його та його колегу Едема Семедляєва зупинили інспектори ДПС, коли адвокати їхали на обшук до свого підзахисного Сейрана Салієва. Згодом ФСБ затримала Курбединова, а в офісах обох адвокатів провели обшуки та вилучили оргтехніку. Тим часом до будинку кримсько-татарського активіста Сейрана Салієва прийшли десятки кримських татар, намагаючись захистити його від арешту. Салієва звинувачують у поширенні екстремістських матеріалів. У нього вдома представники окупаційних органів, за словами родичів, шукали літературу ісламістської організації «Хізбут-Тахрір», що заборонена в Росії як терористична. Вони сьогодні забрали лучшого для мене, як супруга, як отця своїх дітей. Як сина для своїх батьків. Говорити о якомусь тероризмі – це просто глупо. Кримським татарам не вдалося заблокувати машину із затриманим Салієвим. Його забрали до відділку окупаційної поліції. Силовики також прийшли з обшуком і додому до адвоката Курбединова. Курбединова звинувачують у пропаганді терористичної організації, бо 2013 року, ще до окупації Криму, той поширив у соцмережі фото і відео з мітингів кримських прихильників «Хізбут-Тахрір». Він сам про це давно забув, але за окупаційної влади це виявилось злочином. Окупаційний суд у Сімферополі вже призначив Курбединову покарання – 10 діб арешту. Російський адвокат Микола Полозов, якого вчора також затримували через справи керівників Меджлісу, яких він захищає, вважає, що в Криму готують нову хвилю репресій проти українців, зокрема кримців. А полювання на адвокатів може бути залякуванням, щоб позбавити юридичного захисту кримських татар. Я чекаю, що в цьому році буде новий виток давлення на, прежде всего, тех граждан Украины, которые являются крымскими татарами. По всей видимости, нас ожидает череда, в том числе уголовных дел, в отношении членов Меджлиса. Как раз перед этим новым витком репрессий и идет зачистка адвокатов. Нині, за данными МЗС Украины, в оккупированном Крыму незаконно утримают 27 украинских бранців. Більшість – крымские татары. Мария Васильева, Спецкор 2+2.